Всіх нас торкнулася війна, я так само, як, мабуть, і більшість українців за кордоном постійно сиділа в новинах, очікуючи найгіршого. Дочекалася подробиць із Бучі Азовсталі та страшні інтерв'ю з деокупованих громад Харківщини. Не з їхати з глузду від усього того страхіття допомагала молитва і чоловік. Під час розарію не можна читати новин. А чоловік час від часу просто вимикав інтернет вдома. До чого я це все? Це нормально, що зараз не можу читати і слухати новин? Знак запитання. Що я більше не можу читати ті страшні свідчення про дії расистів? Я молилася і буду молитися за мир, за навернення нелюдей. Але в мене немає сил співстраждати далі. Чи взагалі це співстраждання мало сенс? Дякую вам за вашу репліку, за ваше питання. Співстраждання має сенс. В цьому випадку слід розуміти, що людські ресурси обмежені: фізичні, моральні, душевні. Цієї неділі я на проповіді казав, можливо, багато хто з вас дивився ту проповідь, то я повторюю свою думку, свою тезу. Що сидіти в новинах з одного боку виправдано і правильно, тому що потрібно знати, що відбувається. Але будьмо реалістами від того, що ми будемо в курсі абсолютно всіх подій, всіх фронтів, якщо ми будемо знати про всі страхіття, які були, вони були, вони, на жаль, навіть зараз продовжуються це найгірше, то ми ситуації ніяк не зарадимо. Потрібно. Виділяти щодня час, якийсь невеличкий час на новини. Це потрібно робити, не кажу, що не потрібно, але більше свого часу потрібно приділяти для самого себе, більше свого часу потрібно приділяти на те, що може змінити цю ситуацію. Що це може змінити? Моє волонтерство може змінити мою ситуацію те, що я допоможу комусь іншому. Радою, розмовою, вислухаю когось, допоможу е багатьма способами можна допомогти. Можу 100% кожен день молитися, наприклад, годину або півтори, або півгодини, або 20 хвилин. Хто скільки як може, хто наскільки відчуває сил. Я можу молитися за кого? За Збройні сили, за поранених. Заполонених сьогодні 23-й день, як в полоні опинилися наші захисники з Азовсталі, чоловіки і жінки. Ми пам'ятаємо ці обличчя цих чоловіків, бородих, цієї дівчини, яку називали, ну, називали, називають пташкою, але зараз про неї не чути нічого. А я хотів би почути, що з нею, як вона, як що з іншими там відбувається людьми. Минуло так багато часу, тому ми маємо за кого молитися. Ми маємо за кого переживати. Але ми, як віруючі люди, не зупиняємося на переживаннях. Ваше питання стосується саме стосовно співпереживання. Ну добре, я буду горіти, я буду переживати, у мене будуть горіти печінки, як то кажеться. Але будьмо реалістами, толку з того. Я зараз не кажу про те, що потрібно стати нелюдяним, потрібно закритися на людські страждання. Ні, я абсолютно не про це. Я про те, що мої терпіння, мої переживання повинні мати сенс. Я повинен, або, наприклад, вислуховувати людину. Є такі люди, яких потрібно вислухати, які пережили щось страшне, з якими щось сталося. І тоді це співпереживання має сенс безпосередній. так? Я допомагаю цій людині. Але коли я вникаю весь час в медійне середовище і без кінця в цьому сижу варюся, маринуюся, це не має вихлопу, це не має результату. Краще, якщо я буду працювати, наприклад, з перекладом, з донесенням якоїсь інформації, не знаю, вийду кудись з плакатом в кінці-кінці, розумієте, організую якусь фотовиставку, я не знаю, особливо, якщо ми говоримо про закордон, про донесення правди про Україну за кордоном, то в принципі роботи не почати край там. Так що, стосовно співпереживання, переживати потрібно? Потрібно, але потрібно дивитися, який з цього вихлоп реальний.